це все одно, що сприймати якість публікації будь-якого українського журналіста за коментарями під статтею. Якщо прочитати статті на Західнеті чи на Історичній Правді, таке враження, що в дурдомі є безкоштовний Wi-Fi, і всі психи пишуть все, що от накипіло за роки, їх кололи галоперідолом. Тому я би не сприймав згаданих політиків, умовного Колесніченка і умовного Фаріон, як відображення реальних настроїв.